Мої співбрати в священстві, дорогі сестри, влюблені в Христі брати і сестри, особливо ті, які належать до домашньої церкви. Для мене це велика радість і честь сьогодні бути на цьому першому дієцезіальному, такому дню зосередження домашньої церкви в нашій архідієцезі. І радість, тому що вважаю, що наша архідієцезія буде міцна Богом тоді, коли в наших парафіях буде якомога більше спільнот. І домашня церква є якби таким серцем цих спільнот. Оаза, та, яка була започаткована отцем Франциском Бляхницьким в Польщі, вона також і для нас тут, на наших теренах, є дуже близька, і вона дуже близька до нашої ментальності. Ця дорога євангелізації, вона дуже, дуже близька до того всього, чим ми живемо на щодень. Тому сьогодні хочу молитися під час цієї Євхаристії за вас всіх, особливо за нашу українську, відповідальну по всій Україні пару, яка разом з нами сьогодні молиться, але за вас всіх тут зібраних, і просити Бога, щоб вас було якомога більше. Так як ми перед месою розмовляли, що в нас є дуже великий потенціал, і щоб тих парафій, в яких будуть спільноти домашньої церкви, було якомога більше, так щоб ми тут в храмі не поміщалися. Нам зараз тут добре, але дай Боже, щоб ми мали набагато більші обсяги, щоб нас було дуже багато, і це буде теж і прослава Бога, але теж і сила наша, коли ми будемо зібрані як одна спільнота. Нехай Господь почує нашу молитву і почує теж нашу прославу під час цього дня зосередження, і нехай цей день зосередження принесе в житті кожного з вас, в житті кожної родини і кожної спільноти домашньої церкви конкретні плоди. На початку цієї Євхаристії перепросимо Бога за наші гріхи, щоб ми стали гідними звершення святих тайн. Єлейсон, слава вовишніх Богу, і на землі мир людям доброї волі. Господи Боже, я вчиню тебе світлом народів, щоб ти став моїм спасінням. Павло, апостол Ісуса Христа, покликаний Божою волею, і брат Состен Божої церкви і Коринтів, освяченим в Христі Ісусі. Того часу Йоанн бачить Ісуса, який йде до нього і каже: «Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу. Це той, про кого я казав, що за мною іде чоловік, який буде ще до мене, бо він був раніше від мене, і я не знав його. Але я через те й прийшов, хрестячи у воді, щоб він з'явився Ізраїлеві». Ночі, в яку його було видано, взяв хліб і, складаючи тобі подяку, благословив, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане». «Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин». Господи, я не стою, що пішли.
Obraz Святого Сімейства є вже образ Святого Архангела Михаїла. Він хотів намалювати і просив, щоб це передати святу родину, так може трошку незвичайно, бо просто звичайно. Це має бути пересічна родина, яка має свої труднощі, свої радощі, щоденна. Приходить так, як приходили родини на переломі 19-20 століття, коли почалася фотографія, дуже багато родин приходило до фотографів. Це був дуже великий кошт, щоб зробити собі знімку на ціле життя і на наступне покоління. І ми маємо знімки наших родин, які робили 100 чи навіть 120 років тому. І так, якби свята родина прийшла до фотографа, так він це собі уявляє, зробила собі знімку і хоче поділитися нею з нами всіма, щоб ми той образ, який в серці, забрали до наших домівок, щоб там царювала свята родина, яка з одного боку є прикладом для наших родин, а з другого боку заступається за нам. Просимо тебе, поблагослови цю ікону Пресвятої Родини. Вчини так, щоб вірні, постійно вдивляючись у цю Пресвяту Родину, наслідували її приклад життя і старалися щоразу більше бути схожими на неї, аж поки побачать її колись віч на віч, де Він з тобою живе і царує на віки вічні. Літургія наша добігає кінця. Хочу всім побажати, щоб так як ця ікона, так як згадав отець Яцек, автор, мав такий задум, щоб вона була схожа на пересічну родину, щоб ви, приходячи тут, до цього храму, парафіяни, вдивляючись в неї, бачили себе, щоб, власне, молячись, відчували ту присутність Божу посеред вас, щоб ви відчували в цьому образі також і відчували, і бачили, як Бог вас безмежно любить і як хоче пікуватися, якщо ви на це йому дозволите, про вас і про ваших близьких. У нас далі програма зараз буде, це був голосить, там далі, як домашньої церкви. А для вас всіх, які є присутні, на завершення прийміть дар Божого благословення. Рух «Домашня церква» – це є родина гілка руху «Світло життя», який поширився з Польщі, до нас прийшов. На Україні він вже понад 27 років вже. Поширився він через родини Польщі, які приїхали пілотувати Україну в Кам'янку-Подільській діцезії. А з Кам'янку-Подільської діцезії він вже розпоширився на Київську-Житомирську діцезію. І недавно, якби 4 роки, він тільки попав до Львова. І в Львівській архідіцезії він почався рух такий, що вже в нас створилося 8 кіл. Рух – це родини. Родини створюють певні кола, від 4 до 7 родин це створюється коло. І в цьому колі ми розмовляємо, ділимося своїми подружніми якимись радощами, турботами, які пережили за місяць, який пройшов нас. І роздумуємо над Словом Божим, розмовляємо, ну і маємо певні обов'язки в нашій формації. Формація – це якби читання Святого Письма, молитва подружня, сімейна молитва, подружній діалог, особиста молитва. Тобто це вже в самій сім'ї? В самій спільноті, так. Структури домашньої церкви, це кожна родина має працювати щомісяця над своєю домом. Так. А щодо дітей, яка є? В руху «Світло життя» для родин є домашня церква, для дітей є оаза молоді. І є оаза Божих дітей ще. Для менших дітей від 6 до 9 років це є оаза Божих дітей. І сьогодні у вас є? У нас є день зосередження, день спільноти, діцезіальний, який перший раз створився в нас. І приїхали родини з Борислава, з Бродів родини приїхали. Приїхали з домашньої церкви, з катедри львівської нашої, з Антонія приїхали. Ну і наші родини, три кола в Архангела Михаїла створилися, так само і тут присутні. Тобто, по суті, це тільки ці міста є зараз? Львівська архідіцезія. Львівська архідіцезія, так. І запрошена, так само є тут пара країн цілої України.
так само присутня з нами Руслан і Світлана Кагановичі. Дуже тішимося, що вони відкликнулися на це запрошення, приїхали, щоб розділити нам радість з нами цієї спільнотого дня. А як ви б, ну, не знаю, прорекламували, ну, от є сім'ї, багато сімей, ясно, що в парафіях, чим варто в це входити? Спочатку для нас було страшно, але я вам скажу чесно, що на протязі тих 4 років ми формуємося як родина, ми вміємо один з одним розмовляти, ділитися своїми обов'язками, особливо дітей. Діти з нами по-друге особисто, не особисто молитву, а сімейну молитву. Тобто наші діти вже знають, що в певній годині часу, вечором ми всі разом молимося. То і вони бачать через наш приклад, як ми відносимося до церкви, що церква – це є життєва спільнота родин, людей, які приходять, формуються в ній, розвиваються і твори Слово Боже носять його на. Тобто особисто ви бачите посилення? Бачимо. Ми багато помінялися, свідоцтв віри таких, формації. Тобто, що ми бачимо, по-іншому відносимося до один до одного, бо світ сучасний накладає дуже багато такого відбитку, егоїзму, тобто заринається в роботу, заринається в свій внутрішній світ, а тут навпаки треба ділитися з дружиною, як в неї день пройшов. Тобто ми спілкуємося частіше набагато і працюємо з своїм подружжям. Надійшло до нього таке слово Господнє: «Встань, і ти в Сарепту Сидонську, і перебувай там. Я повелів там удові, щоб давала тобі їсти. Устав він та подався в Сарепту, прийшов до воріт міста, аж ось удовиця збирає дрова. Повторис, іди і зроби, як сказала, тільки наперед спечи мені коржика і принеси сюди, собі ж синові приготуєш опісля». Пішла вона і зробила, як сказав їй Ілля, і їла вона, і її син довго. Посуд з мукою не опорожнювався, глечин з олією не вичерпувався. Цього занедужав син цієї жінки, що їй була господа, і не візвав господа словами: «Господи Боже мій, невже ти хоча повцева повернулась до нього, і він ожив?» Яка, як на початку цього розділу 17-го, переживала три роки посуду, тобто не було взагалі дощу. Вчора так десь ти зауважив, що в Австралії почалися дощі, але в повені, і люди, стоячи по колінах в воді, стояв каже: «Боже, дякуємо тобі, що ми маємо, хоча, ну, все затоплене». Реально, є родина, тобто є подружжя, є таїнство, але час робить своє. І багато людей, з якими ви теж будете спілкуватися, з яких будете зустрічати, чи вже зустрічаєте, вже про це кажуть, що їхня родина вже в такому духовному значенні не існує. Тобто люди від себе відвикли, вже не мають якби таких відносин близьких, вже навіть як приїжджають, чи вона та особа приїжджає після довгого періоду перебування десь за кордоном, вона вже якби не знає, про що навіть розмовляти зі своїм, не знаю, чоловіком, дружиною, зі своїми дітьми, тому що час своє зробив. Більше ні, бо маємо низькі заробітні плати, не маємо соціального забезпечення. Маємо високі там рахунки до оплати, і кожен день нам несе якісь несподіванки. І ми часом думаємо, чи ми здолаємо це все якось подолати, чи це буде нам під силу, щоб змогти це все потягнути, цей тягар, який постійно навантажується на таку пересічну нашу родину. І цей такий стан вдовиці, він натурально десь там вкрадається. І це видно по людях, яких зустрічаємо на вулиці, це видно по наших парафіях. Дуже часто приїжджаєш в парафію, так назовні приїжджаєш, і всі тебе там вітають, але коли починаєш вже звершувати Євхаристію, відчуваєш людей, відчуваєш, що все є, але є якийсь такий смуток, бракує якби такого життя. І дуже часто, коли починаєш розмовляти з людьми, відчуваєш так, як в цій довиці, що люди мають якусь таку перспективу не життя, а перспектива смерті. Що каже ця довиця пророку Ілії? Що іду, назбираю дрова і спечу цей глечик, цей хліб, і з'їм я і мій син, і помремо. Тобто перспектива смерті.
І це, що сьогодні робить та така, знаєте, дуже, я би сказав, міцна машина глобальна, яка працює дуже міцно під виглядом економіки, політики, тих всіх різних змін, які зараз звершуються на наших очах, вона насамперед якби нам нав'язує мислення смерті. Тобто виживе тільки сильніший. Тобто якби така дуже міцна тенденція, яка нищить повністю всі цінності християнські, а особливо вдаряє проти родини. Бо якщо подивитися так логічно, по-людськи, не по-божому, то сьогодні невигідно одружуватися, заводити родину, виходити заміж. Навіщо? Можна жити, знаєте, в вільному зв'язку, жодних зобов'язань. Ти сам за себе відповідаєш, сам на себе працюєш. Ти, напевно, сам на себе здолаєш запрацювати і вижити. А якщо ти будеш мати родину, дітей, будеш мати відповідальність, це вже накладає додаткове, якби таке, знаєте, навантаження, яке може бути тобі не під силу. Тому дуже багато молодих людей сьогодні, власне, так думає під впливом цього світу. І це навіть можуть бути наші діти, наші близькі, які, знаєте, виховані і в парафіях, і були в спільноті. Але світ дає світ, знаєте, такий осадок, який десь там в серці залишається. Людина не до кінця довіряє Богові, а починає слухати цього світу. Коли пророк просить вдовицю, знаючи, що вона є поза межами міста, оці церкви пояснюють, що це перебування цієї вдовиці поза межами міста, це якби таке, знаєте, перебування трошечки поза межами суспільства. Ви, коли входите, наприклад, на дорогу життя в спільноті, домашньої церкви, ви в якийсь спосіб стаєте поза межами нормального. Ви разом молитеся, разом читаєте Слово Боже, ви разом зустрічаєтеся в кругах своїх. І навіть для когось, близького вам, це може бути дивне, вам скажуть, що ви там за секту затіяли, що там, ну, там, знаєте, як наша круга, ви там до штундів чи десь там ходите, ну, ні? Тобто починається, знаєте, навіть в парафії починається якийсь цей. Бо дай Боже, щоб ваші священники, які є вас, розуміли це і вас підтримували, були з вами.